До новин мистецтва та культури. Старовинними вулицями Києва промчав незвичний велопробіг «Ретро-круїз». Об'єднав понад 100 шанувальників вінтажного одягу і ретро-велосипедів. Твідові костюми, танці, твіст і свінг, а ще чаювання. У Києві черговий заїзд ретро-круїзу. Шанувальники витонченого стилю минулого століття зібралися на велопробіг центром столиці. Ретро-круїз – це городський праздник культури і стилю. Ми відмічаємо той факт, що Україна – це частина європейського егрегора. Сьогодні ми одягаємося так, як одягалася вся європейська мода на протягом 20 віка. Ми хочемо сказати київлянам, щоб вони чаще пользувалися велосипедами в качестві транспорту, для того, щоб вони не стеснялися одягатися в костюм. Такий захід влаштовують у Лондоні ось уже понад 10 років поспіль. Твітран – головний ретрофестиваль Європи, завдання якого – відтворити найкращі ритуали Англії. Учасники сьогоднішнього фестивалю у Києві зізнаються, та епоха близька також і їм, і не тільки за стилом, але й по духу. Ну, мені подобається її видержаність, така утонченість. Вот. Мені здається, це дуже хорошо, і зараз в якійсь мірі навіть не вистачає такого. Взагалі, мені взагалі іноді здається, я не в то время немножко родилась, по цьому повод. Інтересно нарядитися, коли на тебе не подумають, що ти странненький. Захід влаштовують у Києві з 2012 року.